кроками, щось потужно гупає в грудях. З чистими помислами, твердими кроками, хай світло небесне засяє в людях. Хто сам вирішує долю? Хто сам приймає рішення? Без бруду, без блуду, без гною, без болю, життям своїм залишається втішений. Свій на свого не зійме руку, брат на брата не скаже свого. Прийме удар, піде на муку, брат за брата, свій за свого. Різкими, зламами, лихими, закрутами продирається доля крізь хащі, хай груди заквітнуть червоними рутами. Не втратити час.